Вітаю глядачів файного ранку. Ви дивитесь новини. Завтра, 28 листопада, з 9 ранку в Україні вводять воєнний стан у 10 областях. Тернопільщина сюди не входить. Воєнний стан вводять у Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській і Херсонській областях. Учора о 21:30 у Верховній Раді 276 депутатів проголосували за, серед них 8 депутатів від Тернопільщини. Воєнний стан триватиме 30 днів до 27 грудня. Як зміниться життя людей під час воєнного стану, на засіданні прокоментував Олександр Турчинов. Воєнний стан однаковий для всіх країн. Нема особливості України. І відповідно до міжнародної практики, в умовах введення воєнного стану інформується Організація Об'єднаних Націй про тимчасове обмеження прав і свобод громадян. Причому президент наполягає, що це не буде загальне імперативне обмеження, тільки там, де будуть відбуватись військові дії. Що стосується освіти, коли буде загроза дітям, будуть закривати школи. Коли буде необхідно закривати підприємства, будуть закриватись підприємства. Чітке обмеження прав і свобод зафіксовано в 8 статті закону, на який я посилаюсь. Зазначу, в неділю 25 листопада українська корабельна група намагалася пройти через Керченську протоку до Маріуполя, повідомив речник військово-морських сил Олег Чалик. У зв'язку із ремонтними роботами сьогодні не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя, а саме з 9 години до 13 за адресами вулиця Оболоня 3, 3А, Анатолія Живова 1, 1А, 7В43 та на вулиці Стадникової 1, 42. А з 9.30 до 13 години за адресами вулиця Ярослава Стецька, Стрімка, Князя Острозького 47, вулиця Шпитальна 20, 29. Про це нам повідомила керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні о 18 годині у Тернопільському центрі науки відбудеться благодійне хімік-шоу. Під час шоу збиратимуть кошти на підтримку бійців на сході України. Захід приурочили до Всесвітнього дня добрих справ «Щедрий вівторок», повідомив проектний менеджер Центру науки Дмитро Дем'яненко. Це ніби день, коли усі громадські діячі, усі активні люди, волонтери, вони роблять якісь добрі справи. Центр науки Тернополя також долучився до цієї акції. Ми проведемо безкоштовне хімік-шоу, на якому будуть представлені різні хімічні досвіди. І під час цього шоу ми будемо збирати кошти на підтримку бійців АТО, які потім ми переправимо в певні фонди. Загалом на хімік-шоу буде представлено близько 15 досвідів. Деякі з них будуть це зміни кольору рації, будуть досвіди із сухим льодом, будуть досліди із підпалюванням самого експериментатора. Та вони є досить небезпечними, але вони є феєричними. І досить буде показувати людина, яка цим займається вже не перший рік. Самі кошти буде на рецепції стояти певна колбочка, яка буде підписана збір для бійців АТО. І будь-хто бажаючи зможе кинути певну суму, яку він вважає за потрібну. Після самого хімік-шоу ми підрахуємо суму, зробимо офіційний пост, і наступний день ми перекинемо на рахунок благодійних фондів. Ця акція вона проходить у всій Україні, і зараз існує така програма, яка називається «Агенти волонтерства». Зі всієї України було відібрано 50 найактивніших людей, які проходять зараз 8-місячний тренінг по волонтерству, як правильно волонтерити, як заставляти людей волонтерити. Я є учасником цієї програми, і тому ми робимо ще три вечори хімік-шоу під егідою «Агентів волонтерства». У 2018 році Україна офіційно долучилася до Всесвітнього благодійного руху «Щедрий вівторок» – це Всеукраїнський день добрих справ. Щороку у понад 150 країнах світу мільйони людей у вівторок після Дня подяки влаштовують акції на користь благодійних організацій, розповідають про це в соціальних мережах і закликають робити добро, повідомив Дмитро Дем'яненко. І на завершення цього випуску про погоду. Сьогодні, 27 листопада, синоптики прогнозують сніг, слабку хуртовину. Температурні показники будуть нижчими за кліматичну норму. Більше розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська.
27 листопада погода на Тернопільщині буде обумовлюватися впливом циклону та проходженням його активних атмосферних фронтів. Очікуємо вночі мокрий сніг та сніг, місцями сильний, день часом сніг. Налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду, поривчастий, слабка хуртовина. Температурні показники вночі коливатимуться від 4 морозу до 1 тепла. Денні становитимуть 2-7 градусів морозу. 28 листопада ми очікуємо ще вночі, що ми будемо під впливом цього циклону та атмосферних фронтів. В день опади будуть припинятися і температурні показники впродовж 28 листопада будуть знижуватися. Нічні температури коливатимуться від 6 до 11 градусів морозу, денні становитимуть 1-6 градусів морозу. 29 листопада опадів не очікується, на дорогах зберігатиметься ожеледиця, нічні температури коливатимуться від 9 до 14 градусів нижче нуля, денні становитимуть 4-9 градусів морозу. Ця інформація завершує випуск. Із новинами зустрінемось уже о 8 годині.